Вітайте, вітайте сердечно на каналі відео Людмила Циганкова. Розмовляємо о житті, о творчості. І вчора акурат з моєю приятелькою ми дискутували на тему самореалізації. Що то є самореалізація? Ну, передусім, як на мій погляд, найважніше для нас, ну, очевидно, життя. То, що ми живемо на тим світі, то, що ми існуємо, але не тільки існуємо, і роснімо. Але найважніше в тим життю, щоб ми самореалізувалися. Що то є? Згодні з піраміною Маслова, чоловік живе, існує на тим світі, він поволі реалізує всі щеблі з тієї піраміди. Перші підставові фізичні потреби, їдзення, виживання, дах над головою, пізній реляції з оточенням, милость, узнання, а уж на самом концу тієї піраміди – самореалізація. І що то є? Самореалізація – то реалізування своїх потенціалів, які ти у себе маєш. Що це значить потенціалів? Чоловік повинен зрозуміти, які здольності, умінності, таленти, які він має в себе. До того, які має прагнення, що б він хотів робити в тому житті. І полончити те прагнення з тими умінностями, з тими здольностями і при тим отримати задоволення з тієї діяльності, а ще ліпше, коли чоловік не тільки черпає, біже задоволення з тієї діяльності, а й оточення теж його оцінює. Оцінює, то може бути пеньонжками, може бути милостю, може бути просто узнанням. І як для мене, то чоловік не повинен поволі йти до тієї самореалізації сходик по сходку. Можна одразу зачинити з тієї гури самореалізації. Очевидно, той процес самореалізації має або то ступені, які треба зрозуміти, в яких треба зналя себе. І перший ступінь самореалізації, в системі самореалізації, над яким я працюю, який мені допоміг в житті, то самопознання. Самопознання і покохання, передусім, себе. Коли чоловік на тим ступню починає познавати себе, починає познавати свій характер, свою душу, свої прагнення, свої здольності, і уж пізній почне реалізувати, то уж всі підставові сходи тієї піраміди Маслова будуть поволі реалізуватися. Для того, що будуть пеньонжки, чоловік дінки тієї самореалізації буде заробляти і задовольняти потреби фізичні, наприклад. І для того щасливі ті люди, які зналязли себе, які зрозуміли, в чим їх самореалізація, що їх потяга, до чого вони створені. Ну, в тій системі, яку я розпрацьовую, розпрацювала, тільки мені треба його зараз старатися написати тим. В тим системі я мовлю, як чоловік поволі, то пошуківання, зрозуміння в житті повинен скрутити. Наїлі то можливо, щоб не тратити час, а віддати він цей часу тему, тему процесу, який на самій гужі тієї піраміді – самореалізація. Поводзення, мої дорогі, всього доброго на тій дорозі. Thank you.